Цього разу почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов розпочав зустріч з історії. Наприкінці 90-х він, на той час керівник Сумської області, мав широкі реальні самоврядні повноваження. Саме це дозволяло оперувати ресурсами всієї області і, розумно розпоряджаючись, забезпечувати нормальну життєдіяльність Сумщини та направляти розвиток території, де на той час було значно більше жителів і значно більше, ніж сьогодні, промислових та сільгосппідприємств. Але ще один аспект – це розуміння всієї картини, узагальнення інформації про життя області. Її керівник отримував зі статистичних даних, регулярної звітності. Ще один інструмент управління – це перспективне планування. Сьогодні ж, підкреслює, уже досить давно влада в Україні працює навздогін ситуації, а це зовсім не на перспективу. Якщо говорити за економіку, раніше економіка чітко ЦСУ ставила питання, знаходила рівень області, чи району, чи міста, економічно-соціальних питань. У нас сьогодні це питання взагалі не розглядається. У нас розглядається виконання бюджету, економіки надриваються і любим способом, знаходяться в путі, видавлюють людей з бізнесу всього ту копійку, тому що у них план всіх питання. Друге питання, ми ще можемо говорити за якусь заробітну плату в той сфері і другої, а інше, що називається розвиток економічної промисловості, сільського господарства, бізнесу, це взагалі цифри такої немає. Ні на Україні, ні в області, ні йде. Це саме головне питання, що ми працюємо, не знаємо на що і де ми знаходимося. Раніше чітко було, тіло було по всім показникам, галузям, ті показували, і ЦСУ показувало, що Сумська область приходить, знаходилася. Ну, не хочу тут говорити, що тут такі, що я там був. Ну, я знав, що я з 3-го по 7-е місце знімаю міста на Україні. Після того, я знаю, що 23-й місяць загрузили при Щербаню, і пам'ятаю, що 23 поки ще були, як називається, не отчети, а показники по ЦСУ. Сьогодні їх немає взагалі. Тому аналізувати це практично неможливо. Я не знаю, як вони працюють, не маючи всього цього. Тому що сьогодні праця заключається в одному дійсно – оперативне питання. Появилось питання, я пішов спасати горящу хату. Зробилось, де дорога провалилась, пішов засипати. Траса прорвала на Первомайську, будемо робити трасу. І все інше, то-то. Тому немає ні в місті, ні в городі, тобто ні в місті, ні в області, ні в Україні принципіально показника соціально-економічного розвитку регіону чи держави і то-то-то. Це от чому це говорить? Це говорить о тому, що ніколи в житті ти не можеш спитати якогось керівника, як ти працюєш, що ти робиш і інше. Всі раніше говорили, що ми не маємо права вмішуватися в керівництво, припустимо, промислових підприємств, чи вони ще були державні, чи були вже вони акціонерні, все інше. Це невірно. Тому що будь-який керівник міста, області, району обов'язково повинен в це вмішуватися. Тому що за тим стоїть саме головне – люди. А люди – це населення, це громадяни тої території, на якій вони живуть. І ти для цього вибраний був, щоб виконував, як сказати, свої обов'язки перед людьми. Тому так, як вони роблять, так вони працюють, що вони отримують, ти обов'язково повинен відповідати. Тому ти силою, нахальством, чим угодно, повинен проривати всі стіни кабінету любого промислового предприятия, любого маната і спрашувати, що так у тебе люди живуть. Що ти можеш сказати, що сьогодні? Ну, Фрунзе, хоч брикайся, хоч не брикайся, а ти повинен з людей турбуватися, крізь на Фрунзе. Яким-то образом питати щось допомогти, чи тому керівнику, чи цьому, чи в місті щось зробити. Тому це відказка. Ну, такого показника сьогодні немає. І тому ми, як скора помощ, хватились і помчалися те і друге питання вирішувати. І отримали команду з центра, виконуєте отеті. Ну, все, я вам опять говорю. У нас любе питання сьогодні йде під правилом великої спішки політики. Анатолій Єпіфанов відверто і прямо заявляє, сьогодні в державі сильні тенденції прикрашати дійсність. І вважає, це шлях в нікуди. Ти прийшов робити для своєї громади, для своїх людей. І от це головне. Таких показників, я опять говорю, немає. Це у нас условно робить, ніхто не відчитується сьогодні. А це глупо, це зробив на рівні саме центральний орган, в кінці кінців, вернуть ту статистику, вона була, щоб відчитувалися, і бізнес відчитувався, а його заінтересувати треба, і промислові підприємства, які ще залишились, полужили, і інше, і сільське господарство. А то ми отримуємо це, якісь показники через сільське управління,
сільськогосподарського управління, що ми там скільки-то виробили зерна на території, то-то, і куди ми їм продамо. Це хорошо. Ну, так чітко і понятно, нічого немає і є сьогодні. Входження в опалювальний сезон і ціна природного газу. Втім, це питання, говорить Анатолій Єпіфанов, турбує не тільки людей і теплоенергетиків. Якщо ми говоримо про промисловість, то мені здається, промисловість в цьому році вся помре, яка газ використовує. Чіткої цифри ще немає, одні розмови на рівні уряду, на рівні там якісь міністри, які виступають. Говорять, що ми знаємо, що на Україні наша, ми маємо газ чужий, газ свій. Ми свого газу маємо скільки, якби ми його видобуток робили так, як потрібно. Я вже не говорю, яким фірм, у нас державних фірм немає. Робили, і все це осталось на території України, йому нам вистачило загадку. Ну, ми маємо сховище десь на 20 мільярдів, наше сховище. Потребність наша була і ті часи, де іменно 15-19-20 мільярдів кубового газу. Тож, якщо б закачати вовремя, і все, говорять, що десь 17-18 закачено. Ну, підсмисним в цьому. Чи він газ, не зрозуміло. Чи він Росія розчитує за трубу, вона ж розчитується газом. За те, що йде газ в Європу, поки по трубі нашій. Собістоймість цього 1,7 гривні куб. Сьогодні населення покупало до цього передрівню 7, кажуть, 68, 78, що таке населення. Про бізнес і промисловість і все інше, там цифру вже не поймеш, як і считати, і то-то-то-то. Є вроді думки, що буде на місці останеться, є думки, що будуть різні, десь до 15 гривень за куб, а десь вже говорять і до 20. Тому я б сьогодні на там вже 15 число, в кінці концов, треба, щоб то не було, а чітко було прозвучала цифра ця. Но, що б там не говорив уряд, він не може виконати свої обіцянок, тому що він не регулює цінообразування в риночній економіці. Риночна економіка регулює цінообразування добитчик, транспортувальник і определені організації, які це передають потребителю. Тобто облгази різні і дружні організації. Тому що ми один облгаз по такій ціні, другий по такій, третій по такій. Як підходить ринку, це правильно. Як підходить наше нищете, то в кінці концов уряд має брати і регулювати. І не стесняться з цим питанням. Но тут вже скажуть, отам дядьки вверху, другі, що ти різеш в риночну економіку? Що ти туди прийдеш до мене просить гроші? Ти не маєш права. Тобто знаходити треба такі моменти, що, щоб і вівці цілі, і вовки ситі будуть, якщо так зроблять. А для цього треба. Просто сказати, не то, що сказати, а розказати. Откуда от я не розумію, раніше я знаю, чи то, ну, раніше. Ми отримали газ, платили якусь ціну за газ, написано. Зараз отримує платіжку, кожен пишеться, газ такий, і транспортировка така. Получилося, що тут газ, як був, так і залишився, і що додали, пише таку саму транспортировку. Так ти вже увеличив газ, а ще тут ще увеличиш, не 1,7, а буде ще більше. Тоді ми два рази платимо за газ. Хто це придумав? Чи це легше робити, тому що транспортувальники облгази, а добитчики всі інші. Щоб то прийшло сюди, бачиш, за транспортів заплатили, тобі що народ дав, я тобі віддаю твоє, все моє, все інше. Тому п'ять запутано. Це як тайна мадридського двора, отут газ. Тому на місці сьогодні центрального керівництва, в кінці кінців, треба поставити точку на «ді», тим більше 15 число підходить. 15 число сьогодні воно завжди було в природі незрозуміло. Сьогодні вже, по ідеї, треба включати і школи, і садики, і лікарні. І це має рішення місцевої влади бути. І включати, і проплачувати за счет бюджету. Нікуди ти не дінешся. Бюджетна сфера твоя, і це твої діла, і роби. Тому що діти наші поболіють, на лікарство більше піде, і люди поболіють більше затрат, ніж на твій газ нещасний. Тому це повинно вольове рішення місцевої влади на рівні області, на рівні міста. Не тільки нашого міста, а всіх міст, я маю в виду. Тому сьогодні вже треба включати газ. А з газом повинно чітко, висконана позиція і назвати много, багато цифр йде. Той не буде мінятися, той показує одну цифру, той то, і кожен диктує по собі. Тому дядьки в центрі повинні задуматися і в кінці концов, бачите, в нас проблем, крім газу, що падає другий, тому не будоражить той народ, тому що він так вже збудоражений, вже не знає, що робити.
Як говорить народне прислів'я, все нове – це добре забуте старе, говорить Анатолій Єпіфанов. Вважає, що за роки незалежності в Україні на всіх рівнях втратили важливий ресурс наступності влади. Таке поняття, як досвід попередників, сьогодні набуло відверто зневажливого значення. Замість скористатись фаховими порадами досвідчених управлінців, які успішно працювали на Сумщині в різних галузях, управлінці сучасні воліють взагалі не помічати носіїв цього попереднього досвіду. Цього не звертається, навіть як самовірені люди, думають, що вони Бога за бороду взяли і все. Слухати треба всіх. На своєму протяженні життя. Я завжди, де я не був, я старше поважав, слухав і учив цим прикладом, приймав їхні знання, додавав своїх і на певному етапі ще увеличував той процес чи виробництва, чи як називається, будущого вище на якийсь уровень. Сьогодні є люди, дійсно, я предложив голові адміністрації обласної створити економічний совет при адміністрації, при облраді. І, між прочим, на рівні економічного совету, куди важливо дійти спеціалісти практики, учений мір, опитні люди, які повинні допомогти районам, громадам і все інше. Перше, розробити їхні, можна сказати, плани, не подобається сьогодні, соціально-економічний розвиток, або розвиток, переді розвиток того, або тої громади, або того району, або того міста. Ці люди способні це зробити, це одно. А друге питання, во-первых, ви ізучили, що робиться на містах. Тому що ви керуєте тим, що нічого не знаєте. Я вже говорив, ще раз говорив, громада не починається нікому сьогодні. І вони самі по собі потихеньку там шкрябаються в силу своїх можливостей. Умний чоловік, що то веде, другий, як воно йде, так йде. Тому що в нас на авось все робиться. Тому, якщо цього не буде зроблено впереді, що я можу сказати? Нічого не можу сказати, що буде не дуже весело. Особливо в слідуючому році. І при всіх вопросах, що сьогодні політика велика крутиться, що додається, будь-яка політика, вона була на якому рівні, вона обов'язково дає багато мінусів на економічний розвиток того чи другого регіону, на соціально-економічний розвиток. Тому що це тормоз буде, це відключення людей від чогось у другому вопросі. Це від того, що ніколи буде займатися економікою, займатися другими питаннями, держати крісло під собою і все інше. Тому сьогодні потрібно кожному регіону на своєму місці не чекати указок із центру, а займатися серйозно ділами свого регіону, свого міста, свого району, своєї громади, свого села. Тоді буде порядок. Не треба стратегічний план розвитку. Ти розвиток зроби на 2 роки. На рік, на один, на другий, ну, максимум на 3. І от і все. Цей рік закінчився, на той вже конкретно, а там доганяй. Якщо це буде зроблено, потім коректируйся це діло по-новому. Не треба там на стратегію рік йти. Замість стратегії, а більше тактикою. І буде діло. Архітектурна спадщина Харитоненка на Сумщині. Його маєток в обласному центрі. Під час нашої розмови з Анатолієм Єпіфановим у вересні цього року ми говорили про те, що об'єкт не потрапив до проєкту «Велика реставрація». І це прикро. Але поки що є невеликий шанс врятувати комплекс будівель. В обласній раді виділили кошти на проєктно-кошторисну документацію. А міська влада, в свою чергу, має активізуватись, доки стіни Харитоненківської спадщини ще не впали. Та він держиться на тому, що скоро там нічого не останеться. Розтягнуть, розворують і все. Там і так вже все наворували. Тому маєток Харитоненка, я ще раз говорив, ми завжди за Харитоненка, пам'ятаємо, я вже ще повторюся, а потрібно не мати учення. Що ми приходимо сюди, завжди говоримо, коли до Харитоненка квіти ложимо, і говоримо, який ти хороший був Харитоненко, що ти зробив для міста, спасіба тобі все, а пам'яті його ми забуваємо. Тому Харитоненко сьогодні залишився на тому рівні, що тоді ми говорили. Сьогодні не приступили до проєктування, не буде проєкту, ніхто гроші не дасть. Проєкт, щоб зробити, то місяців 4-5 треба робити над ним. Вже залишилося 2,5 місяці, тому що це ті люди, які цим займаються, взялися робити, або нічого не зображають, або не способні робити. Я хотів 3 рази внимання товариша голови адміністрації обрати на це внимання, але він щось сходить з путі, з рельсу при цих питаннях. Були ще там депутати займалися. Це, ну, не вийде нічого. Область дала гроші на проєкт, але вони не можуть зробити заказ вже 4 місяці. Я говорив всім на всіх рівнях, візьми, підпиши розпорядження голова адміністрації. Деньги наші? Наші. Обласні? Обласні. Ти обласний начальник, розпорядитель, як називається, кредитові грошей.
Прошу, это дело, давай команду, определи заказчика, управление капитальным строительством, дай команду проектанту, который есть и робив, и хай заключает договор, начинай проектировать. Если этого не зроблять, то Харитонку привет, ніякі гроші не дать, ні, Київ ніхто не дать, тому що формування не буде документації, то денег давати не буде. І другі путі, я ще говорю, якщо не способні, откажитесь от своєї ідеї, віддайте, в конце концов, місту цей об'єкт, це місто об'єкт. Я говорив вчора, що вони передали кудись Луковський заповідник. Головна задача сьогодні заключається в тому, що повинні сісти і прийняти рішення. Товариш мер міста, а точніше обласний начальник мер міста, і ініціатори, і депутати. Ілі прийміть ще вас осталась неділька півтри, ілі привіт всім. І якого Захаритонька не буде. Він розвалиться те, що зробили, і те скоро попаде. У нас хорошо говорять про телевізору, хорошо говорять на мітингах, хорошо виступають і все інше. І розказують, що у нас буде скоро не тільки каша манна, а ще й хліб з маслом. Так от, якщо там ми будемо, нічого у нас не буде. Тому коли взяли за тобто, кресло, то управляють тим креслом, щоб не кресло твоє управляло, а ти кресло управляв і ділами, які крутяться від цього кресла. Способний на це? Роби, не способний, до свидання.